У рамках міжнародного фестивалю «Карпатський простір» тривали і національні читання «Ліна Костенко об'єднує». Відбувалися вони одночасно на різних локаціях Івано-Франківська. Далі у наступному сюжеті. Розкорнили душу! Що? Десь тихо жаби кумкають з болота. Лягла на мур вечірня позолота. Прощальний промінь блиснув на стіні. І сонце. Сонце, як жива істота, єдина, що всміхається мені. Національні читання стали уже традиційними для прикарпатців. Цьогоріч організатори вирішили цитувати одну з улюблених поетес українців – Ліну Костенко. Маємо пам'ятати, що ми є велика нація, яка представлена не тільки архітектурою, вона представлена театром, музеєм, музикою, а представлена дуже сильно літературою і поезією. Це певний такий момент, заклик до того, щоб ми не забували, ким ми є. Учасники флешмобу кажуть, творчість Ліни Костенко важко переоцінити. Для них вона є прикладом. Ліна Костенко – це така душа українського народу. Вона просто робить це просто, але цими простими словами викликає дуже хвилюючі емоції для всіх нас. Іменно в її текстах і є це справжнє українське слово. Національні читання тривали впродовж дня на 13 локаціях обласного центру.